прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. За останню добу в області зафіксовано 6 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. У Запоріжжі 4, у Більмацькому та Розівському районах по одному. Одужало за добу 11 хворих. Зареєстрований один летальний випадок в Більмацькому районі. Чоловік 64 років мав тяжкий перебіг захворювання та вікові порушення з боку серцево-судинної системи. Станом на 9 ранку 4 червня в області всього зареєстровано 469 лабораторно підтверджених випадків, в тому числі 47 серед дітей та 73 серед медичних працівників. Продовжує лікуватись 185 хворих, із яких 49 – в стаціонарах, 136 – на дому в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом доби обстежено 478 осіб, виявлено 6 хворих на коронавірусну інфекцію. Правила безпеки та нагляд. Оздоровчі заклади цьогоріч мають дотримуватися чітких норм, аби приймати відпочивальників. Контролювати виконання усіх протиепідемічних заходів мають місцева влада та відповідальні органи. Про вимоги та контроль баз відпочинку, дитячих таборів та інших санаторних закладів докладніше розкаже Юлія Пасько. Готелі та санаторні заклади мають ретельно підготуватися до курортного сезону. Рекомендації щодо дотримання протиепідемічних заходів надає Департамент охорони здоров'я, лабораторний центр та Держпродспоживслужба. Оздоровчі заклади мають отримати дозвільні документи на відкриття в органах місцевої влади. Компанія підготовлена йде і створюються комісії на територіях, і, відповідно, ці комісії будуть проводити обслідування і подписывать соответствующие документы, которые будут давать возможность данным оздоровительным учреждениям начинать работу. Органы местной власти определяют как бы свои дозвольные документы для работы данных учреждений. Но Держпродспоживслужба, согласно постанове главного санитарного врача 96-го года, мы используем ее на сегодняшний день, и это как бы является нормой работы для нас. Это наличие 316-й формы для каждого оздоровительного учреждения. И, соответственно, наши специалисты выходят, проводят обследование, лабораторный контроль, и, соответственно, выдается такая форма. А дальше она используется уже органами местной власти для дальнейшего принятия решения, открытия или недопущення роботи даного учреждення. Відповідальність за відкриття закладів покладено на органи місцевої влади. Буде здійснюватися і відповідний контроль. Контролювати буде декілька служб. В першу чергу це буде контролювати органи місцевого самоврядування. Другий контроль буде на безпосередньо Національній поліції, а також Національній гвардії, яка буде долучатися до патрулювання. Також долучиться до контролю Державна споживча служба. Заклади повинні мати чіткий алгоритм дії, як приймати та селити відвідувачів, та що робити, якщо є підозра на захворювання. Персонал має бути забезпечений засобами індивідуального захисту та дезінфекторами. На території закладу має бути медичний працівник або медичний пункт. В этом году в обязательном порядке, что не всегда требовалось в предыдущие годы, все базы отдыха должны иметь медицинских работников на местах, предусмотреть в обязательном порядке на случай выявления подозрительного больного на респираторные заболевания либо COVID, выделить специальные помещения, в которые до момента госпитализации и уточнения диагноза должны будут изолировать данных больных. Всім відвідувачам мають вимірювати температуру. Перед та після заселенням у номер його мають прибрати та продезінфікувати контактні поверхні. Персонал має бути у засобах індивідуального захисту. Требования к отдыхающим не предъявляются, в масках они быть не должны. При этом для всего обслуживающего персонала это требование обязательно. На пляжах між відвідувачами має бути дотримана соціальна дистанція 1,5-2 метри. Кафе та ресторанам дозволено приймати відвідувачів лише на літніх майданчиках із дотриманням соціальної дистанції. Поки працюємо по принципу роботи кафе, ресторанів, учреждень під відкритим небом, но с учетом смягчения ситуации по карантину, прогнозы то, что с 10 июня все учреждения
общепита, перейдут в обычный режим, то есть в помещениях, соответственно, с придерживанием дистанции социальной и, соответственно, выполнение всех требований постановы главного санитарного врача для данных объектов. У курортних районах області визначено опорні лікарні, які за необхідності мають прийняти хворих на коронавірусну інфекцію. Це Бердянське територіальне медичне об'єднання, центральні лікарні Якимівського та Приморського районів. Щодо дитячих оздоровчих закладів, то поки вони залишаються закритими до окремої постанови МОЗу та головного санітарного лікаря України. З тієї інформації, що ми зараз маємо, то дитячі заклади оздоровлення будуть відкриті на останньому етапі зняття карантину. Це ми передбачаємо, що це кінець цього місяця. Тому поки що дитячі заклади оздоровлення закриті, але вони починають готуватися до відкриття, яке приблизно буде 22 червня. Юлія Пасько, Віталій Подолян, ТВ5. Паркан між пішохідною і проїжджою частинами встановлюють у Запоріжжі від площі Транспортної до вулиці Троїцької вздовж проспекту Соборного. Протяжність огорожі понад 450 метрів. Її монтує підрядна організація на доручення міської комісії з безпеки дорожнього руху. Металеві конструкції захищені від корозії, кажуть фахівці. Загальна вартість робіт – 740 тисяч гривень. Завершити планують протягом тижня, якщо на заваді не стане погода. За неделю успеваем поставить 450 метров, а за день это может быть 60 метров, может быть 50, может быть 80, в среднем приблизительно так. Погода влияет, конечно, если даже дождь, цемент не будет устаиваться, поэтому если идет дождь, мы не ставим забор. Найближчим часом такі паркани з'являться і на інших вулицях міста. Як пояснили в райадміністрації, їх встановлюють в першу чергу задля безпеки пішоходів. Ми ж бачимо, що тут і перебігають люди, тут це базарна площа, вулиця базарна, тут багато торговців, багато людей, які приїжджають на базар, приїжджають на ринок, переходять цю дорогу в цьому місці. Тобто тут для забезпечення безпеки руху встановлюється. Чи забезпечить безпеку, я казав, руху, тому що щоб ніхто не перебігав дорогу, щоб уникнути всіх проблем. Молоді каштани та горіхи висадили ініціативні містяни біля Запорізького академічного ліцею номер 23. Виростити саджанці дерев було карантинним експериментом, який влаштували запоріжці. До акції долучились учні навчального закладу, їхні батьки, а також мешканці сусідніх будинків. Запоріжець Олександр Кахай знайшов собі цікаве та корисне заняття на карантині. Він спробував виростити саджанці дерев. За час карантину виростили 5 горіхів і майже десяток каштанів. Горіхи знайшлися вдома і каштани теж. Їх просто замочили на 2 тижні, вони пустили корінці і потім їх висадили в стаканчики в землю, для того, аби потім стаканчик можна було розламати і земляником з саджанцем висадити в землю. В перші дні літа Олександр вирішив висадити молоді дерева біля Запорізького академічного ліцею номер 23. Йому на допомогу прийшли учні цього закладу разом з батьками. Я хочу, щоб возле нашої школи росло багато деревьев, щоб нам дуже окружала її тільки красота, цвіточки, дерев'я. Хочеш, щоб я окружала красота? Я його посадила, коли мені було зовсім, коли я була маленька, коли я вже випущусь, то есть воно ще буде рости, це буде пам'ять. Висаджування деревьев возле нашої школи. Это очень полезно для детей. Они здесь проводят очень много времени. Вот. Для кислорода, которым они будут дышать. А ось жителі, які теж долучилися до акції, обіцяючи доглядати за молодими рослинами надалі. Ми сподіваємося, що на нашому прикладі люди будуть теж не стояти в сторонці і допомагати нашому місту. Не сенсу один раз прийти, кинути їх в землю і уйти. В будь-якому випадку потрібно хоча б раз в тиждень приходити, поливати. Ми попросимо вчителів теж слідити, щоб там оградили, коли після нашого уходу, щоб діти там не зламали їх, не затоптали. Тому що бросати саджанці не можна. Ірина Дєдушева, Артем Герасимов, ТВ5.
Працювати екологічно на комбінаті «Запоріжсталь» триває модернізація виробництва. Зокрема, новітнє обладнання працює на глофабриці підприємства. Там встановили сучасні рукавні фільтри, які дозволяють вловлювати близько 90% пилу. Наші журналісти бачили, як їх діагностують і ремонтують. Тетяна Кучеренко далі. З 2012 року на комбінаті «Запоріжсталь» триває комплексна екологічна модернізація виробництва, яку започаткував акціонер компанії «Метінвест» Рінат Ахметов. В першу чергу змін потребувало найбільше джерело пилу – аглофабрика. Усі 6 агломашин обладнали високоефективними рукавними фільтрами. Благодаря цьому зараз пиль на виході з газоочистки не перевищає 20 мг. При нормативе 50, то есть мы его фактически перекрываем 2,5 раза. Критерием эффективности работы любой газоочистки является конечная запыленность, то есть то, что мы имеем на выходе. Да? И основным для нас показателем является это целостность рукавов. То есть если все рукава целые, а в каждом фильтре у нас их больше 2000 штук, то, соответственно, и пыль на выходе будет нормальная. Та встановити очисне обладнання – лише половина справи, адже воно потребує належного обслуговування. Саме тому на комбінаті створили профільну службу, яка відповідає за роботу природоохоронного обладнання. Її працівники здійснюють необхідні ремонти і опановують сучасні методи роботи. Раніше ми доставали всі рукава, тобто всі 2000 штук, і просматривали, знаходили якісь, допустим, повреждення, сліди износу. Сейчас мы применяем более совершенную технологию, которую нам подсказали коллеги из Германии, кстати. Мы засыпаем ультрафиолетовый порошок, который дает свечение в свете ультрафиолетового фонарика. И таким образом операция, которую раньше проводили в течение минимум 2 смен 40 человек, полностью с монтажом-демонтажом 2000 рукавов, сейчас буквально за 1-1.5 часа производят 2 человека. Окрім економії часу, такий метод діагностики дозволяє побачити навіть найменші дефекти у фільтрах та замінити пошкоджені ділянки. Роботу усього обладнання контролює автоматична система. Повна ж заміна усіх рукавів відбувається раз на 1,5 роки, залежно від зносу. До речі, вимкнути систему газоочистки не вийде. Без неї агломашина працювати не зможе. На кожній з газоочисток встановлені прибори непрерывного контроля, то есть целые измерительные комплексы производства Германии. И мониторинг происходит ежеминутно, ежесекундно. За счет работы тяготутевых машин, в общем-то, и происходит процесс спекания агломерата на палетах. И если остановить экзаустер и дымосос, остановится и агломашина, остановится производство. Кроме того, оборудование скомпоновано таким образом, что фильтры просто нельзя выкинуть из технологической цепочки. Загалом інвестиції в екологічну модернізацію аглофабрики комбінату «Запоріжсталь» склали більше 1,2 мільярда гривень. І така робота дала свої результати. Для прикладу, вибраси окислого азоту у нас за цей період скоротились на 18%. Ми внедряємо сучасне європейське обладнання, яке забезпечує норматив вибросів 20 мг по пилі. И на сегодняшний день это очень значимый показатель, потому что сегодня выбросы пыли в выбросах комбината составляют всего лишь 6%. Над этим работал весь комбинат. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5. Це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Комфортно та сучасно, як працюють оновлені амбулаторії у Запоріжжі. Літо не скасовується, правобережний пляж готовий приймати відпочивальників. Позитивний вчитель фізкультури та інші переможці цьогорічного ярмарку спорту. Нагадуємо, більше інформації шукаєте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7-й вечора.